Вітаю усіх, хто прагне пізнавати країну. Не засиджуйтеся вдома. Я Валерія Мікульська, а це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. І ми маємо чимало ідей для вашого відпочинку. Як це воно – жити у музеї? Не знаєте? Тоді хочі рушайте до одного з найбільших і високогірних сіл нашої країни – до Колочави. Старе село розташувалося в одному із найвищих районів наших Карпат – у Міжгір'ї. І розтяглося вздовж серпантину аж на 40 кілометрів. Тож, як їхатимете у напрямку Синевиру, не проїдьте повз. Колочаві більше 300 років, і впродовж них село перебувало під владою різних держав. Тому тут сформувався доволі такий незвичний діалект. Не дивуйтеся, якщо почуєте щось німецьке, польське, чеське, румунське, угорське. Є дуже смішні вислови. Прямо у центрі знаходиться музейне містечко і нагадує таку собі машину часу. Кожна тамтешня реконструкція переповідає певний період життя українських горців. Але крім історичного, тут є чим розважитись. Уже традиційна для Карпат форелева і овеча ферма, і зовсім дивина для України в цілому – ферма папуг і спортивних голубів. І є навіть і бджолиний санаторій. Дістатися Колочави можна автівкою і рейсовими автобусами. Найзручніше – від курортного Пилипця і районного центру Міжгір'я. Створіть власний маршрут і обирайте музеї заздалегідь. Просто набирайте «Колочава» на порталі «Зручно Тревел» і знайдете ще чимало цікавого і корисного поряд. Прощаюся з вами рівно на тиждень. Не забувайте підписуватися і надсилати мені свої відгуки та враження. Па!